Привіт, Майкл. Я просто хочу сказати, на мою адресу тобі продовжують надходити важливі листи. Кейт, маєш пишатися собою, ти написала книгу, а це немало. Ей, поверніться і покажіть животики. Кажемо сир. Догадайся, де я? Ідем. У Карбондейлі. Ласкаво просимо до Альма-Матер. Девід Кіркпатрік запросив мене виступити. О, дякую. Уявляєте, Кейт була на найпершій моїй лекції. Пам'ятаєте тему? Усе не так, як я очікувала. Якби тобі запропонували викладати тут. Викладати? Буду щасливий бачити вас на кафедрі. Кейт! О, привіт! Я раніше тут мешкала. Серйозно? Привіт. У нас буде вечірка. Приходь. Я танцювала в цій кімнаті років 15 тому. А я у садочок ходив 15 років тому. Тут відчувається легкий напряг. Так, у мене конкретний напряг. О, господи! Хочеш дещо побачити? Так. Що у вас сталося з твоїм хлопцем? Тобто з моїм нареченим? Ви сподіваєтеся знову бути разом? О, як все дістало. Життя – це тобі не школа, зрозумій. Тут тобі будь-який шлях відкритий. Повертатись, думаєш?